Розпочнемо, зокрема, з цієї масованої атаки вранці, яка відбулася. Потрапили чи не вперше за майже 9 місяців повномасштабного вторгнення, і про це публічно оголосила офіційно наша влада Південмаш. Тобто таке собі осередок конструювання, зокрема, наших вітчизняних українських ракет. Для чого це зробила Російська Федерація? Чи, можливо, вони щось знають, що там уже готові якісь певні зразки, які ми можемо використовувати проти них? Чи, можливо, вони змирилися з тим, що ось цей самий об'єкт, він розташований на Дніпропетровщині, і, власне, вони вже бачать, що досягти якихось певних цілей наступу на Дніпро Петровщину у них немає шансів. Та я думаю, тут все зрозуміло. До речі, це не перший удар по до цього прилітало біля Південмашу вже. Такі випадки бувають декілька місяців тому назад. Дивіться, ну, росіяни приступають до розгалуження, да, масштабування своїх ракетних ударів. Зрозуміло, що виграти війну вони не здатні, але в перспективі можна нанести якомога більший економічний збиток для нашої держави. А треба бити по титанам індустрії України. Власне, Азовсталь ми вже знаємо, що вона знищена повністю. Тепер Південмаш. Південмаш – це флагман українського машинобудування, це всесвітньо відоме підприємство. Це, можна сказати так, політична батьківщина другого президента України Леоніда Кучми, який в свій час колись, в 2003 році, так і не поступився Путіну і жорстко відреагував на Тузлівський інцидент, якщо можна згадати. Південмаш – це потенційний конкурент для російських машинобудівної галузі і в плані озброєння, і в плані ракетних технологій, і в плані космічного виробництва. Тому удари по цьому підприємству, в принципі, вкладаються в логіку максимальної, скажімо так, денаціоналізації в лапках України, але в рамках економіки. Відповідати на це ми можемо лише, поки фіксуючи збитки, Росія буде платити за кожне знівечене підприємство України. І це не тому, що резолюція Генеральної асамблеї не це показує, навіть не це. Той факт, що компенсації Російської Федерації будуть здійснені, говорить про те, що це одна з базових умов для перемовин з Російською Федерацією. Крім деокупації, крім поваги до статуту ООН і відновлення територіальної цілісності, обов'язкові компенсації з боку Росії повинні бути зафіксовані в рамковому фінальному документі, який буде, напевно, завершувати цю криваву війну, спрямовану в тому числі не лише проти українських цивільних, проти українських військових, а й проти української економіки і енергетичної інфраструктури. Ну, знаєте, за 9 місяців війни, ну, ми вже, напевно, могли би і звикнути до цього. Росія чого приступила до подібних речей? Через те, що а, ядерний шантаж не спрацював, б, тому що на полі бою суттєві втрати, як на Херсонському, так на Луганському і Харківському напрямку. В перспективі і на Донецькому напрямку, враховуючи динаміку ходу бойових дій. Це потрібно якось компенсовувати. Компенсовувати наративом про війну Росії і колективного Заходу, де цього було треба здійснити Пшеводувський цей інцидент, да, коли ракета попала на територію України. Вибачте, на території Польщі. І вся ця політична комунікація зараз така вразлива для Україно-Західного партнерства, яка зараз є. Тому це вписується в загальну логіку дій росіян. Що ми можемо зробити? І українська влада це визнає. Це системи ПВО, ПРО для захисту подальшої країни. Це фіксація збитків для
майбутньої компенсації з боку Росії, а це буде. От, знаєте, от, не, те, що, не тому, що це певна там справедливість історична чи що. Ну, власне, нам треба буде відновлювати за цей кошт, за якийсь кошт. Це будуть конфісковані активи Російської Федерації за кордон. Це буде безпосередні виплати, репараційні виплати Російської Федерації нам, Україні. Тому кожен російський громадянин, який обрав Путіна, який його не обирав, не ходячи на голосування, будуть з їх карманів оплачувати відновлення української інфраструктури, заводів, підприємств, будинків, електрозв'язку тощо. Про переговори і про власне репарації ми ще поговоримо. Однак, знаєте, згадалось мені, згадався ще один приклад, коли окупанти гатили так само по Мотор Січі. Про це ми дізналися, зокрема, із перехоплення Богуслаєва із його там керівниками, кураторами. Не знаю, навіть попри його колаборантську діяльність, все одно по ось цьому дітищу його так само прилітало. Це ось можна ось такі події Мотор Січ, Південманш поставити в один ряд? Чи це все ж таки різна мета була у росіян? Ну, по-перше, кейс Богуслаєва свідчить про те, що навіть наявність партнерських відносин з Російською Федерацією не страхує. Да, не гарантує випадки божевільної поведінки російських військ по відношенню до інфраструктури України. А з іншого боку, росіяни, для них Україна конкурент. Ми конкурент Росії в економічному просторі. Ну, згадайте, як Росія ставилася до зернової ініціативи, яку ООН і Туреччина патронують зараз. Ну, зрозуміло, що Росія намагалася витіснити Україну з ринків постачання зерна. Це ідея фікс була. І завдяки ООН, і завдяки посередництву Туреччини нам вдалося цю тенденцію перервати. Так само і в великій індустрії, металургії, в високотехнологічній галузі. Ми конкуренти, і, до речі, достойні, враховуючи кадровий склад української економіки, і враховуючи ну, рівень інженерної думки на Дніпропетровщині, тому і Запорізькій області. Тому атаки на великі підприємства України, вони в принципі, вони були прогнозовані насправді. Вони свідчать про безвихід російської сторони. А щодо Богуслаєва, ну дуже, знаєте, там лунають думки про необхідність його обміну. Я проти. Це принципова річ. Я думаю, що цей громадянин України, колишній член партії регіонів, любимчик Януковича, і він має сісти. От. Принципово ця людина має сісти. Я теж слухав досить уважно ті перехоплення, і знаєте, неприємні якісь такі огидні враження. Людина, яка, вибачте, жила на території України, їла український хліб, давала роботу українцям, яка, уявіть собі, була народним депутатом України, і, до речі, він, здається, входив або в п'ятірку, або в десятку партії регіонів, я вже не згадаю. І тобто, ну, в щаблі ієрархії належала до там до підприємницької еліти України і веде себе по відношенню до цієї держави, яку ти представляв, нахабно, принижено, знущаючи над історією українською, над українською політичною культурою. Ну, таке немає прощення. Принципово, це наша помилка, що в 2014 році тодішній президент, ну, та влада українська поставила, знаєте, так, махнули рукою на випадки колаборації, зрадництва, пристосування політичного до російського впливу. І мова йде не лише ж про Медведчука, там багато речей і людей були в ці роки до 19-22 року. Тому таких випадків зараз немає. Рецидиви всяких взаємопрощення, універсалів національного примирення, як свій час під час Ющенка, не має бути. Немає. Це однозначно. Людина має відповідати. У нас є стаття 111 Кримінального кодексу України, державна зрада, 111.1
колабораційна діяльність вперед. Законодавство дає широкі можливості українській системі правосуддя довести, що вона зараз є дійсно справедливим, справедливим судом. Пане Олеже, ну не знайшлося б цих Богуслаєвих Медведчуків, знайшлися б, вочевидь, хтось інший, прихильники «руского міра». Чи дійсно тут так важливі персони, чи більшу роль відіграє, власне, те, що Росія хоче прицільно бити про наш, по нашому військово-промисловому комплексу? Відіграє фактор необхідності розрахунок знищення економічного потенціалу України. Ну, в Росії сидить ГБшна еліта. Вона мислить категоріями, в тому числі і майбутнього. Скоріше за все, Міністерство оборони Росії, і Путін, і вище керівництво кремлівське, воно розраховує так. Перемогти Україну нам не вдалося. Але нам прийдеться з нею якось співіснувати. Ну, формули співіснування ще не знайдемо. Ну, вони так собі думають. Оскільки я думаю, що сценарій там вже розписаний давно, і там не вищими силами, а з самою логікою розвитку цієї ситуації. Кремлівський режим впаде, Путін програє і буде або знищений, або відсторонений. Але для них, ну, це фактор неусвідомлений. Тому вони думають, що майбутнє співіснування України має, тому буде так, ну, так чи інакше має бути, тому треба використати факт війни для повного економічного знищення України. Тобто той факт, що вони почали бити сьогодні по газовим там родовищам, по газовим об'єктам, по заводам, це означає те, що вони будуть продовжувати атакувати, на жаль, українські титани промисловості, найбільш важливі об'єкти для промисловості, для енергетичної інфраструктури і тощо. І це означає, що вони вже усвідомили факт пропущу війни. Це однозначно. Але для того, щоб співіснувати Україну, вони хочуть вивести її економічний потенціал, обнулити по максимуму. Тут треба захищати. Тут лише дії спрямовані на захист нашого повітряного простору. Ідеальний варіант – це закриття неба. Ідеальний варіант. Але про це ми говоримо з березня місяця, і це лише балачки. А останній інцидент в Польщі з російською чи українською ракетою, скоріш за все російською, але Захід не хоче це визнавати, ну, на мою думку, хоча я не володію певною якоюсь достовірною поки що інформацією, але він свідчить про те, що Захід ще не здатен зараз відповідно до канонів, відповідно до ситуації протистояти зараз Росії і продовжує, знаєте, займати іноді страусину позицію. Це, на жаль... Пане Олеже, а чи не на краще для нас, що Захід не хоче визнавати, що це російська ракета, тому що лунають думки, що якби НАТО все ж таки ввело в дію п'яту статтю, якось відповіло військовим шляхом, то Росія одразу б запропонувала перемир'я, мирні угоди, тоді що робити нам у цьому випадку? Ні. Росія не запропонувала би мирну перемогу, навіть якщо НАТО відповіло би за цей інцидент. Ми погано, на жаль, знаємо Російську Федерацію і розуміємо логіку дій Путіна. Він привів, знаєте, егрегор війни, він вже завів. В цю війну втягнуті дуже багато людей. Втягнуті ресурси, втягнуті медіа, втягнуті процеси. І капітуляція, така натуральна, пряма капітуляція там перед Заходом, Російську Федерацію, звісно ж, кремлівську верхівку не влаштовує, бо це буде фактично екзистенційний виклик для існування самої держави. А вони так, до речі, не вважають, що Росія розпадається, що Росія там зараз в критичному економічному стані. Ні, ну насправді вони так не вважають, і, до речі, нам і нам не потрібно так вважати, оскільки, знаєте, сформувалася така рамка, що ось, пам'ятаєте, буквально 3 місяці тому
сьогодні казали, поразка в Херсоні призведе до падіння путінського режиму. Теоретично так, за всіма правилами комунікації так, але ж я дуже уважно відслідковував, як вони реагували, інтерпретували херсонську поразку. Кремлівській владі вдалося повністю згасити цю негативну рамку, негативну хвилю, і вибудувати захисну позицію, яка якраз не стала внутрішньою детонаційною загрозою для російського режиму. Тому реакція дивіться, у НАТО і у Заходу на цей інцидент, уявімо собі, що це дійсно російська ракета, і вони визнають цей факт, багато є гібридних форм реакції. Да? Це могла бути Калінінградська область, якісь інциденти. Це могла бути, ну, там, наприклад, Білорусь, яка також співучасниця російсько-української війни на боці Росії. Це мог бути інцидент на морі, в Чорному або на Балтійському. НАТО мало можливості для реакції, але вони навіть цього не забажали зробити. Або принаймні вони зараз певний час тримають, щоб пізніше це зробити.